У музеї мистецтв Прикарпаття у Івано-Франківську презентували арт-проєкт «Намолене небо». Ідея перетворити старий гонт на художні полотна виникла в Ігоря Іванківа. В Ясенях на Рахівщині перекривали церкву історичну 16 століття. І гонту здебільшого люди розбирали на дрова. Тобто вона вже зігнила, була знищена, але деякі гонти були вцілілі. Тобто вони могли на декілька хвилин зігріти чиюсь хату, а після цієї експозиції вони будуть ще роками гріти душі. Експозиція – представлення роботи понад двох десятків художників. Ігор Іванків каже, до такої ідеї митці долучилися з великим задоволенням. 2 листопада я звіз всю гонту до себе додому і почав її чистити. Потім написав до друзів у Фейсбуці, дуже такий елементарний, запланував проєкт. Художники, кому цікаво, відпишіться. Все, і сфотографував гонт. От зараз поруч мене є робота «Карпатське Різдво» Василя Симка. Він перший написав «Врубаю, що треба». Все, і так. І тут почали позначати в соцмережах художників мені. Я дав художникам абсолютно вільне поле для творчості. Є християнська тематика. Ми не прив'язувалися до патріархатів чи будь-що. Хочете малюєте церкву? Церкву. Хрест, хрест. Ангел, ангел. Ісус, тайна вечір. Будь-що. Основна релігійна тема, яка б була вписувалася у цю назву «Намолене небо». Хтось намалював одну картину. Дехто вирішив втілити одразу кілька ідей. Проте митці кажуть, працювати в цьому проєкті було легко і радіють, що мали змогу допомогти врятувати уцілілу деревину та дати культурній пам'ятці нове життя. Одна із моїх робіт показано, що ангели. Ці ангели – це фактично потоки якісь дерева, природи, води, які утворили нам такі силуети ангелів. Це неймовірно. І тому я тільки показав трошки лики і на передньому фоні показав честь Різдва Ісусика і Матір Божу та Йосипа. І мене це дуже зачіпає, ця сакральність і оце, що людина, проста людина, Ігор Іванків, додумався до такого, щоб дати життя, не та мало того життя, дати взагалі якийсь мистецький подих там на тисячі років. Це ж, ви ж розумієте, це розійдеться по світу. Це ж могло б згоріти за скільки хвилин, так? А воно має зараз життя. У своїх картинах художники намагалися розповісти цілі історії. Перед жовтні місяці я їздив на Рогатинщину, робив там такий маленький пленерчик, такий одноденний. І ми поїхали в це село Черчі, храм Святого Василя. Дуже шикарна історія. І він мене настільки вразив, ця Бойківська церква, яка перевезена в це Черчі ще в 1718 столітті. Перевезена, а перші згадки в 16 столітті про цю церкву. А назвав, бачите, назву «Світло надії», «Світло любові», «Світло життя». Це ж ми звертаємося, якщо щось нам стається, чи добре, чи зле, куди ми звертаємося? Перед все до Бога, йдемо в храм. Назва виставки «Намолене небо» символічна, адже саме молитва до Бога – те, що рятує серця та душі християн. Людина взагалі, коли звертається до Бога, то вона дивиться в небо. А в церкві небо – це стріха. І так я подивився, ну, напевно, буде «Намолене небо». Вона швидко прийшла, ця назва, я так її назвав, і вона так вжилася. Підтримав таку благодійну ідею та допоміг у організації і народний депутат України Василь Петьовка. Я звернувся до народного депутата Василя Васильовича Петьовку. Кажу, треба нам трошки допомогти, посприяти. Він каже, безперечно, художникам треба зробити буклет красивий, аби ці роботи були, аби люди бачили, як вони то. Ну, тобто, все дуже так гарно. Охочих подивитися на благодійний проєкт виявилося чимало. Надзвичайно потужна і сакральна. Мені здається, що такі ідеї треба повторювати і оці частинки реліквій дуже зберігати і цінити. У процесі підготовки проєкт став міжнародним, адже долучитися до ідеї вирішили художники із-за кордону. Тим паче роботи будуть продані, адже виставка має благодійну мету. Так багато у нас зараз людей, які потребують якоїсь допомоги. В нас є купа хворих діток, у нас є купа ветеранів АТО, які потребують реабілітації. Зрештою, в нас є навіть культурні пам'ятки,
які потребують реставрації або навіть створення нових пам'яток. Якщо ми можемо, ми не пустили це в дрова, а власною творчістю, власним талантом і комунікативними такими можливостями, ми дамо життя і чиєсь життя врятуємо, збережемо, підлікуємо. Тобто всі за. Переглянути картини у музеї мистецтв Прикарпаття можна було лише один день. Далі виставка помандрує містами України, а у вересні у музеї представлять розширену експозицію.